Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Як завжди, у цій порі обговорюємо важливі та актуальні теми. Повномасштабна війна в Україні розпочалася 24 лютого 2022 року. Але у Нікополі свій руйнівний та кривавий відлік вона почала 22 липня. Десять місяців ворог обстрілює Нікополь та прибережні території з іншого боку Каховського водосховища. Обстріли відбуваються в основному вночі. За цей час загинуло вже 44 цивільних. Ще 201 людина отримала поранення. Серед загиблих героїв Нікопольщини, життя яких обірвала війна з Росією, 236 військовослужбовців. У місті пошкоджено 2168 приватних будинків, 830 багатоповерхівок та 52 підприємства. Понівечив ворог у Нікополі й десятки інших об'єктів цивільної інфраструктури – медичні заклади та заклади освіти. Кожен новий артилерійський залп ворога додає роботи енергетикам, газовикам та комунальникам. Про те, як живе прифронтовий район, сьогодні поговоримо з начальником Нікопольської районної військової адміністрації Євгеном Євтушенком. Зараз він з нами на відеозв'язку. Вітаємо вас, дякуємо, що долучилися до розмови. Тож, якою є ситуація на Нікопольщині нині? Ситуація на Нікопольщині є такою, що от зранку у нас вже почалися обстріли, було, на жаль, обстріляно декілька територій. Це впродовж цього ранку і впродовж фактично декілька годин. Тобто ситуація тривожна, тривають обстріли, триває терор мирного населення, і армія Російської Федерації, як це вона вміє, продовжує воювати з мирним, з цивільним населенням району. 30 квітня в результаті чергового обстрілу загинув 48-річний чоловік, ще двоє людей постраждало. Якщо я правильно зрозуміла з вашого допису у телеграм-каналі, це якраз той випадок, коли людина поплатилася життям, нехтуючи правилами безпеки. Ну, знаєте, так, у нас цей обстріл складався з двох хвиль. На протязі першої хвилі ми включили сигнали повітряної тривоги, повідомили людей через месенджери про те, що у нас є артилерійський обстріл. І потім настала деяка тиша, але загроза артобстрілу і тривога продовжувалась. І людина вийшла на балкон, фахівці, які зайшли в квартиру, бо ця людина була сама в квартирі, з нею не було нікого, знайшли недопиту каву, знайшли недопалену цигарку на балконі. Людина з балкону спостерігала за тими першими прильотами. На жаль, першими прильотами історія не закінчилась, і наступний залп ліг поруч з будинком, і один із осколків, невеликих досить осколків, потрапив, скажімо так, в життєво важливі частини організму. І Юрій, так звали цього нікопольця, він отримав смертельне поранення. На жаль, така у нас наразі ситуація. Акцент в тому, що я, знаєте, не говорю про конкретну людину. Тут більше загалом, на жаль, за ці 10 місяців люди звикли, гуляють мами з дітьми. Втрачається оця тривожність, втрачається цей рефлекс, коли загроза або звуки вибухів повинні приводити до єдиної реакції, до того, що людина поспішає або в будівлю, або в найближче укриття. Тут загальна реакція, і, на жаль, вона, вона стирається. І люди, з'являється таке ложне відчуття безпеки, скажімо так, у людей, і, на жаль, за це люди платять своїм життям. У телеграм-каналі нещодавно ви повідомляли, що росіяни почали евакуацію з міста Кам'янка Дніпровська Запорізької області. Наразі туди прибувають автобуси. Кого вивозять, куди, навіщо, що відомо про це? Там тривають певні соціальні процеси. Вони в зв'язку з можливими наступальними діями вивозять, так називаємо ми їх топ-колаборанти. Це ті люди, які працювали з першого дня, які допомагали патріотів наших викривати колишніх бійців АТО, допомагали доставляти їх на підвал, тобто допомагали ворогу фактично зайняти цю територію, закріпитись на ній. І частина з цих колаборантів, на жаль, уже пов'язують своє життя з Росією, на жаль, погодилися на такий виїзд.
Тобто така евакуація. Частина автобусів наразі знаходиться, наскільки нам відомо, вони просто, скажімо так, запарковані в певних місцях і очікують або команди, або якоїсь певної події. Місцевим жителям пропонують виїжджати. Що про це відомо? Ви знаєте, вони не досить дбають про місцевих жителів. Їм байдуже. У них є пріоритет по захисту території, ну, скажімо так, для них та територія важлива, Енергодар, Водняне, Кам'янка, як території поблизу важливого об'єкту, важливої атомної електростанції. Вони будуть дратися за цей об'єкт, битися, і вони не віддадуть його просто так. Все, що поряд, ну, це певна інфраструктура, людей за людей вони не рахують, і це можна підтвердити тим, що частину своїх обстрілів вони здійснюють з населених пунктів. Буває так, що навіть з вулиць між будинками, ну, розуміючи про те, що відповідний вогонь нашої артилерії може призвести до того, що постраждають місцеві жителі, їх це жодним чином не бентежить. Якою зараз є ситуація гуманітарна з комунікаціями, де у яких громадах найскладніше? Ну, ви знаєте, загалом вся прибережна територія, в ній досить складно. Мова йде про Мирівську громаду, про Марганецьку громаду, про Червоногригорівську громаду, про місто Нікополь, про Покровську сільську громаду. Це території, які піддаються обстрілами і в яких жити досить складно. Тут складна не скільки гуманітарна, скільки морально-психологічна ситуація. На жаль, у нас періодично стаються похорони. Юрій, про якого ми згадували на початку програми, це 44-й житель району, цивільний житель, який загинув від російських обстрілів. Ще ми маємо більше 200 поранених на сьогоднішній день. Ну, тобто, знаєте, як це виглядає, що сьогодні ти спілкуєшся з сусідом або ж своїм колегою по роботі, а завтра ти дізнаєшся, що його вбили під час чергового обстрілу. Це досить важко морально. А ці обстріли, знаєте, і нічні, і денні, вони досить тиснуть на людей. Тому гуманітарна ситуація досить непогана. У нас працюють аптеки, в нас працюють автозаправні станції, магазини. А в нас добре прибираються наші території. Я би хотів відмітити гарну роботу і місцевого самоврядування, і комунальних служб. А ця ситуація більш-менш спокійна. Додатково ми працюємо з великими фондами, з гуманітарною місією ООН, з Півдією. І ми, скажімо так, забезпечили людей тим необхідним для життя. Але саме морально-психологічна ситуація, я рахую, тут вона важча, ніж така, знаєте, фізична, матеріальна складова. Чи вдається, бодай частково, відновлювати мережі? Як працюють комунальники, як працюють служби з ремонту аварійних пошкоджень? Якщо вдається, то от як вони працюють під постійними обстрілами? Ви знаєте, ми починали про це спілкуватися в попередньому питанні, і зараз більше згорнув, скажу вам, що всі пошкоджені комунікації, мова йде про електрику, про воду, про газ природній, вони відновлюються протягом доби. Досить добре і ефективно працюють наші ремонтні бригади, наші комунальні господарства. Загалом всі знають, що їм потрібно робити за ці 10 місяців, як це робити, і як це зробити з мінімальним ризиком для життя. Це, знаєте, я би сказав, що це такий тихий подвиг і цих людей, які проживають на території, і тих служб, які забезпечують стабільність роботи цієї території. Пане Євгене, от, власне, чи багато людей продовжує жити в таких екстремальних умовах з липня, коли ворог почав активно обстрілювати Нікополь та прибережні території? Чи багато людей виїхали, чи багато залишаються станом на сьогодні? В середньому на прибережних територіях, мова не йде про якусь конкретну одну територію, проживає від 30 до 50% населення. Десь більше, десь менше, але в середньому це такі показники. А в цифрах абсолютних це виглядає там, скажімо так, от для міста Нікополь, яке мало до війни близько 80 тисяч населення, зараз тут проживає близько 40 тисяч населення. Тобто такий от порядок міграції, скажімо так. Вся міграція, яка була, вона у нас, скажімо така, внутрішня була, тобто частина людей виїхала з прибережних територій в глибину району, частина людей виїхала за межами району в межах області, частина людей поїхала в західні частини України, і якась частина людей, на жаль, виїхала навіть за кордон.
Ну, от, власне, ви говорите, 40-50% – це ж все одно багато. Напевно, і сім'ї з дітьми є. І зрозуміло, що у кожного свої мотиви. І все ж ви закликаєте людей виїжджати, евакуюватися. Ви знаєте, ви вірно кажете, в кожного з людей є свої мотиви залишитись, свої мотиви виїхати. Це ми дорослі люди, і тут кожен приймає рішення особисто. Централізованої вказівки на евакуацію від військових не було, не було такої підстави для цієї вказівки. Але з березня минулого року ми, коли спілкувалися з людьми, закликали літніх людей, жінок, людей з хронічними важкими хворобами виїхати за межі району, бо розуміли, що попереду у нас важкі місяці і така ситуація буде. Наразі частина людей, знаєте, ті люди, які залишили, це здебільшого люди працездатного віку, які не можуть поїхати, ну, не маючи іншої роботи, або які мають, знаєте, якісь там інші мотиви. Наприклад, хтось не хоче залишати свою домівку, яка збудована цією людиною там протягом 10-15 років. Хтось не може залишити роботу, хтось не може залишити батьків, наприклад, літніх. У кожного є свої мотиви. І, ну, знову ж таки, я кажу, що проживання на цій території – це такий своєрідний тихий подвиг, який творить сьогодні кожен мешканець району. До речі ж, багато людей продовжують жити у зруйнованих помешканнях, багато будинків в аварійному стані. От, власне, чи є можливість ще запропонувати альтернативне житло в межах району, і чи допомагаєте ви відбудовувати ці зруйновані будинки? Переїзд людей здійснюється за співпраці з обласною військовою адміністрацією. Саме соціальний напрямок військової адміністрації допомагає нам з цим питанням. А людей активно розселяють як на території району, так і на території області в інші будівлі комунальної або обласної форми власності. Ну, тобто ми намагаємось людям максимально допомагати. Частина людей залишається жити в будинках, які зруйновані. І дуже часто можна побачити людей, які проживають сьогодні. Знаєте, мінімальні руйнування – це відсутність скла в вікнах. А листи ОСБ – це така, знаєте, є, ну, жарт такий, що нікопольське скло – це лист ОСБ. От люди живуть в таких умовах. Що в районі з медичною системою, в якому режимі працюють лікарні? Медична система в районі працювала і працює зараз в тому ж режимі, в якому вона знаходилася до повномасштабного вторгнення. Тобто у нас немає ніяких особливих умов або обмежень щодо надання медичної допомоги. Ну, це, скажімо, один із важливих пріоритетів, щоб населення могло вчасно отримувати допомогу медичну з огляду на те, що можуть бути і поранені, і травмовані. Це тягне за собою певну кількість ліків, які повинні бути, певну кількість там розчинів, препаратів крові. Все це є, і наші лікарні працюють. Я би хотів сказати, що ми маємо досить фахових лікарів. Пане Євгене, ми говоримо про те, що з липня 2022 року ворог постійно тероризує жителів Нікопольського району. Люди вже 10 місяців живуть в таких надскладних умовах. От був хоча б один спокійний день у районі, коли не обстрілювалися райони. Ви знаєте, такі дні були, їх був навіть не один, їх було там 3-5, навіть тиждень був. Це коли є дві підстави для того, щоб ми отримали тишу на територію. Перше – це добра робота Сил оборони України, які знищують вогневі засоби противника, коли є можливість, коли вони не ховаються за будинками жителів або на території атомної електростанції. А друга – це ротації. В них періодично проходять ротації, і тоді вони зайняті іншими питаннями, і у нас немає обстрілів. Тобто ці дві причини давали нам, скажімо, такі вікна тиші, які протягом 10 місяців їх було, мабуть, 3 або 4 таких досить тривалих. Щодня поліція збирає докази наслідків ворожих ударів. Скільки таких вже задокументовано? От, власне, на вашу думку, ви вже про це згадували, говорили. Які цілі переслідує ворог, тероризуючи мирне населення, обстрілюючи район? Ви знаєте, ви вірно кажете, і не тільки поліція, а органи місцевого самоврядування, вони займаються обстеженням територій,
займаються фіксацією руйнувань, фіксацією наслідків обстрілів. Відповідно, цими ж питаннями займається і поліція, і прокуратура, і навіть Служба безпеки України. Всі правоохоронний блок займається фіксацією цих, скажімо, наслідків обстрілів і фактів обстрілів. Відповідно, кожна з цих структур має свою кількість відкритих справ. Вони відкривають кримінальні провадження. Про точне число я вам зараз не можу сказати з певних причин, але це далеко більше тисячі, скажімо так. Ну, тобто це системна дія і це великі масштаби. Ворог постійно гатить зі сторони Енергодару, ховаючи свою зброю на території атомної електростанції, як ви вже сказали, просто між будинків у живих кварталах. От, власне, чи є у вас інформація, якою зараз є ситуація в окупованому місті? Ну, ми спілкуємося з партизанами, з патріотами, які залишилися в умовах окупації. Це стосується не тільки міста Енергодар, і на інших територіях, в селах, в селищах ми маємо підтримку, маємо людей, які патріотично налаштовані та допомагають силам оборони України. Ситуація гнітюча, от якщо коротко, там є такий елемент морального тиску від окупантів на місцевих жителів. Це і немотивовані огляди на блокпостах, причому огляди вплоть до затримання, до вивезення там в відділок міліції, огляду телефонів, роздягання людей, були випадки побиття людей неодноразово. Тобто, знаєте, людина не може розраховувати на роботу ефективну правоохоронної системи, на захист і на безпеку. Ну, тобто немає відчуття безпеки. Оце основне, з чим живе зараз окупований Енергодар. І не тільки Енергодар, а всі інші населені пункти. Ну, от, власне, яким, на вашу думку, може бути звільнення Енергодару? Воєнним шляхом чи шляхом переговорів? Адже намагалися вирішувати питання дипломатичним шляхом, і МАГАТЕ до нас приїжджали, і всією міжнародною спільнотою, але поки що якось не виходить. Наскільки мені відомо, місія МАГАТЕ і до сьогодні знаходиться на станції. Вони ведуть свою моніторингову роботу, вони інформують своє відповідно керівництво про те, що відбувається на станції, навколо станції. Скажімо так, чи зіграють вони якусь важливу роль в питанні деокупації станції або звільнення, сказати наразі важко. Це питання міжнародної політики і це питання президента України, скажімо, рівня, не рівня військової районної адміністрації. Що стосується операції по звільнення, це знову ж таки питання більше до військових. Спілкуючись з багатьма військовими, спілкуючись з обласним керівництвом, я чітко розумію, що позиція України є за безпеку ядерного об'єкту. Жодних штурмових дій, жодних бойових дій, я впевнений, ми знати цього не можемо, бо це, скажімо так, військові і військова таємниця, і військові операції вони планують без нас з вами. Але я впевнений в тому, що наше і військове, і політичне керівництво чином не допустить ніяких бойових дій на території станції або поруч з нею. Я би більше застерігався, знаєте, провокацій з боку окупантів якихось, бо цей варіант є досить таким, скажімо, вірогідним. Пане Євгене, розкажіть, як у районі працюють підприємства, як живе бізнес, аграрний сектор? Він живе таким, знаєте, тривожним життям, але кожен розуміє, що треба працювати. Ну, елементарно, треба платити податки, треба заробляти якісь кошти, годувати свої сім'ї і намагатися, знаєте, всі разом рухати життя району, в тому числі економічне і аграрне. Наші аграрії вийшли на поля вчасно. Трошки погода була така, ну, скажімо, не сприяла цьому, але здебільшого вони все це зробили. Ми виконали весь комплекс весняних робіт. Ми засіяли всі наші землі на території, навіть ті землі, частина у нас земель перебуває під обстрілами поля, але навіть ті поля засіяні, бо знаєте, мабуть, любов українців до своєї землі, любов до того, щоб вона була не в бур'янах, а плодоносила, приносила пшеницю, приносила соняхи. Ну, тобто є така любов, і знаєте, я спілкувався з багатьма аграріями, вони в серцях казали, що ну, були проблеми із зерновим коридором, були проблеми із реалізацією продукції. То вони казали в серцях, що все, ми з весни не будемо взагалі нічим займатися, ми не притронемося до нашої сільгосптехніки, ми будемо сидіти і спостерігати.
Але з весни вони вийшли і почали працювати, як працювали вони минулого року. Тут питань немає взагалі ніяких. Район намагається, знаєте, з останніх, мабуть, сил зібратися і жити таким життям, ну, напіввійськовим, скажімо, чередуючи якісь мирні моменти з обстрілами, з повітряними тривогами. Але ми не здаємося, ми йдемо до перемоги, і ми розуміємо, що саме головне – це не втратити волю до перемоги і віру в перемогу. І я от думаю, що частково ці обстріли, звірячі обстріли прибережних населених пунктів, коли хаотично обстрілюється міська забудова, саме цивільне населення обстрілюється, це спроба окупантів, перше, зломити нашу волю, зломити наш дух, і друге, ну, скажімо, посіяти в людей паніку та зневіру, щоб люди, в свою чергу, змушували наше військове і політичне керівництво приймати якісь компроміси, втрачати територію або ще щось робити. Вони через людей намагаються тиснути на наших керівників. Так, я би хотів сказати, що в Нікопольському районі цей дух незламний, він присутній, це козацький край, і люди всі хочуть перемоги. Ми не налаштовані віддавати нашу землю, а не клаптика землі Нікопольського району. Без бою їм не дамо, пошматуємо на маленькі їх шматочки. І також ми налаштовані на підтримку фронту, на допомогу армії, на підтримку нашого керівництва військово-політичного. І всі разом ми будемо працювати для перемоги нашої держави. І ще одне у мене запитання до вас щодо внутрішньо переміщених осіб, які у вашому районі. Ми знаємо, що на початку війни Нікопольщина прийняла багато переселенців. Скільки їх зараз і чи продовжують вони виїжджати кудись у більш безпечні місця? Знову ж таки, тут є два таких види внутрішньо переміщених осіб. Перший вид – це люди, які приїхали з інших областей. Ми прийняли людей з Херсонщини, з Запорізької області, з Донецької області, навіть люди з тих областей, де Буча, Ірпінь, Київська область, навіть звідти люди є. Ми прийняли багатьох людей, вони знайшли тут свою тимчасову домівку. Є така, знаєте, внутрішня міграція, коли люди, наприклад, виїхали з міста Нікополь, переїхали на територію в глибину району, там отримали статус внутрішньо переміщеної особи і проживають там на сьогодні. Загалом ми маємо більше 30 тисяч переміщених осіб. Це доволі такий суттєвий, ну, скажімо, суттєва кількість людей. По суті, це маленьке місто, наприклад, місто Марганець, трошки менше, ніж місто Марганець. Це велика кількість людей і, знову ж таки, тут завдяки злагодженій роботі і місцевого самоврядування, і адміністрації районної, і адміністрації обласної, і обласної ради нам вдалося розмістити цих людей, вирішити критичні базові питання щодо їх проживання, харчування і щодо їх безпеки. Ми, українці, ми всі єдині, ми не ділимося, знаєте, на переміщених, на непереміщених. Ми розуміємо, що це тимчасова історія, ми чекаємо звільнення наших територій, і багато людей переміщених налаштовані повернутися в свої домівки. Я дякую, пане Євгене, що ви знайшли час. Дякую вам за інформативну розмову. Дякую вам. Євген Євтушенко, начальник Нікопольської районної військової адміністрації, був з нами на відеозв'язку. Це все на сьогодні. Цю програму ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі, а також на сайті медіахолдингу «Відкритий». До зустрічі!